Слотокін. Королівський сезон починається. Розвітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього. Станом на 25 вересня, на понеділок, за останні дні було багато різноманітних подій. Ця ніч – це ракетна атака росіян і шахедна атака росіян по Одещині. Про це зараз поговоримо на початку випуску. Ну, а крім того, командування російського авіаполку стало метою і ціллю атаки ударного безпілотника біля Курська на аеродромі Халіно, і там у росіян є втрати. Дуже цікаві деталі цієї атаки. Взагалі по Курську били за останні два дні доволі часто і по цікавих важливих об'єктах. Крім того, ЗСУ прорвали оборону ворога біля Токмака в районі роботиного Вербового Новопрокопівки. Бої точаться вже на околицях Новопрокопівки і Вербового, і є навіть дані про те, що і на території цих населених пунктів безпосередньо вже присутні наші військові. Про це все в деталях будемо сьогодні говорити. Ну, для початку, власне, оглянемо, що вночі у нас відбувалося. Дійсно, росіяни завдали атаки, удару комбінованого по Одесі, по Одещині. Це були калібри, це були ракети «Онікс», і це також були шахеди. І всі дрони, всі шахеди вдалося збити. 19 шахедів загалом було запущено з боку ворога. З 12 калібрів 11 знищено, як повідомляють наші повітряні сили. І дві ракети «Онікс» знешкодити не вдалося. Дуже постраждав район порту, район морського вокзалу, зерносховища. От станом на цю хвилину пишуть про те, що є двоє загиблих. На жаль, другу людину вже впродовж дня в ході рятувально-пошукових робіт було знайдено загиблою. Це якраз люди, які перебували у зерносховищі. Ще одного чоловіка шукають. Станом на цю хвилину, ну, очевидно, впродовж дня стане відомо, яка там ситуація. Ну, і кадри маємо, звичайно, пошкоджених морського цього вокзалу. Так, якраз це є готель «Одеса», висотка, яка горить. Готель «Одеса Кемпінський». Він не працював останніми роками, тому обійшлося там без жертв, але знищено цю будівлю і дуже постраждав цей район саме морського вокзалу. Портова інфраструктура, видно, власне, наскільки бушувала там пожежа внаслідок російських ракетних ударів. І рятувальники, очевидно, працювали до самого ранку, аби все це погасити. Знову черговий злочин росіян, адже все це цивільна інфраструктура, зерносховища, готелі, портові об'єкти, склади. Все це було ціллю російських атак, терористичних, злочинних атак. Тим часом по Курську теж прилітали безпілотники, але вони прилітали чітко якраз по воєнних об'єктах. І, зокрема, в нас підтвердилася інформація щодо аеродрому Халіно, з'явилося більше деталей. Якщо поглянути на карту, ми побачимо, що цей військовий аеродром розташований безпосередньо дуже близько до самого міста Курськ. Поруч буквально з ним ось цей аеродром. І позивний «Восточний», як пише. І, власне, деталі від нашого головного управління розвідки стосовно атаки, яка відбулася там, дуже цікаві. Вибухнув дрон. Дрон цей атакував безпосередньо будівлю, де було розташовано командування авіаполку, який там базувався, і в росіян там значні втрати. Йдеться про 14-й гвардійський винищувальний авіаполк імені Жданова. Не того Жданова, про який, може, хтось подумав зараз в цей момент. І наші розвідники, військові, кажуть про те, що поранені або загинули внаслідок цієї атаки командир 14-го авіаполку, один з його заступників, група офіцерів авіації, представник контррозвідки ФСБ і працівники аеродрому. Це ті, хто були в цей момент у цій будівлі. Російська версія подій полягає в тому, що безпілотник цей уже вибухнув на землі. Коли його намагалися розбирати, він здетонував, і оця ударна вибухова частина там повбивала частину російських військових. Тобто самі росіяни визнають, що жертви у них є, але описують трохи інші обставини цього інциденту, цієї події. Ну, зокрема, є такий відомий телеграм-канал росіян Fighter Bomber, який описує якраз події навколо авіації, різноманітні інциденти, атаки, успішні, неуспішні, втрати російської авіації. Ну, то він просто таки плакав і писав про те, що соболєзновані, браття, будем жити і так далі, трудно щось писати. Це якраз прохалено, така реакція вчора була від російських таких от телеграм-каналів,
телеграм-блогерів, які висвітлюють цю тематику авіаційну, і свідчать, власне, такі дописи про те, що все дуже серйозно, що втрати там такі капітальні в росіян. Будемо чекати підтвердження щодо можливої загибелі або серйозних поранень у складі командному цього полку, авіаполку, про який ми згадали. Серед інших важливих подій, які в Курську відбувалися, там, по-перше, День міста відбувався, і своєрідним чином привітали українські спецслужби, військові, курян, чи як там їх називають, мешканців Курська. Із цим святом, з Днем міста, прилетіли дрони ударні чи дрони камікадзе по двох об'єктах. Напередодні це був об'єкт управління ФСБ місцевого в Курську і влучило в той об'єкт. І крім того, уже сьогодні зранку було повідомлення про те, що ще один дрон, ще один безпілотник влучив у будівлю МВД, МВС, так? Тобто управління внутрішніх справ або поліції у Курську так само. І місцеве влада це, звичайно, спростовує, а от наша розвідка каже, що чітко саме в цю будівлю прилетів дрон. Росіяни ж кажуть, що дійсно якийсь дрон був, влучання було, пошкоджено там фасади, адміністративну якусь будівлю, але не називають, що це будівля МВД або МВС, хоча це вже зрозуміло стає, коли вони отак екають-бекають, не розуміють, що їм казати. Йдеться, очевидно, про той об'єкт, про який українська розвідка повідомила. Ну і так само з'явилися додаткові підтвердження успішного удару по аеродрому Чкаловський біля Москви, де розташовані ті ж літаки судного дня, там уже є додаткові підтвердження від інших там джерел, якраз російських джерел, про те, що там знищено було літаки, якусь певну кількість літаків росіян. Це була диверсія, нагадаю, це наприкінці минулого тижня ця інформація від нашого ГУР з'явилася. Тому маємо такі позитивні новини звідти. Запорєбрика зболіт про те, що російська воєнна інфраструктура страждає. Щодо карти, далі рухаємося вже на Куп'янський район, сюди на Харківщину. Наші прикордонники повідомили про те, що на кордоні з Харківщиною, але не кажуть, на якій ділянці. Це може бути ділянка і на північ від Харківщини, власне, може бути і східніше, Шебекіно, Вовчанськ, туди, аж до Куп'янська. Російські диверсанти намагалися перетнути, вже знайшов я деталі, в Куп'янському районі це відбулося, але Куп'янський район доволі широкий. Тобто, приблизно, власне, от десь тут, фактично, росіяни спробували перетнути кордон з Україною. Їхні диверсанти намагалися зводити навіть укріплення поблизу кордону і проводити там якісь диверсійні акції. Це виявили наші прикордонники, зокрема розвідка бригади «Сталевий кордон», повітряна і наземна розвідка виявили це. І накрили росіян вогнем, зокрема мінометним, ще був вогонь з танків задіяний, і дременули звідти росіяни з втратами, як пишуть наші військові, не уточнюють, скільки тих втрат, але прикордонники наші цю спробу ворога організувати диверсію на кордоні відбили і запобігли фактично їй. Тим часом у нас безпосередньо на лінії бойового зіткнення біля Куп'янська, як бачимо, без змін, тобто продовжується продовжують атакувати росіяни на кількох напрямках. Ось раз, два, три, їх тут на карті позначено. Це район Лиману Першого, Вільшану і аж до Першотравневого, але змін просування ворога тут, на щастя, немає. Інша справа в Новоселівському. Тут якраз з'являються доволі такі позитивні сигнали про те, що просуваються наші війська потрохи невеликими кроками, а незначними, але важливо, що ворога вдається відтісняти, зокрема ось тут, на північному заході Новоселівського, ми бачимо, що поступово частина цього населеного пункту переходить у сіру зону, що ворога вдається відтісняти. Раніше, власне, до цієї зеленої лінії окупанти фактично були присутні, повністю все Новоселівське було під їхньою окупацією. Зараз же ми бачимо, що ситуація поступово змінюється. Вже тут ініціативу перехоплюють наші військові. Стосовно Луганщини, у нас ще є дуже важлива новина стосовно знищення великого складу боєприпасів росіян на окупованій частині Луганщини, яка була окупована ще з 14-го року. Йдеться про так званий Краснодон. Зараз це Сорокіне після перейменування, але росіяни називають цей шахтарський край, так, чи цей населений пункт саме Краснодоном, це місто. І от там було знайдено нашою розвідкою, визначено місце розташування складу з боєприпасами.
Його накрили високоточними ударами. Вибухи ці пролунали в районі заводу «Юність» в окупованому Краснодоні або Сорокіному. Близько 10:50 повідомили про ці вибухи сьогодні зранку. І вже на кількох російських телеграм-каналах відразу ж з'явилися тоді повідомлення про те, що там є жертви, є поранені. Ну, зокрема, ретранслював ці російські повідомлення Денис Казанський, відомий дослідник ситуації на Донеччині, і він опублікував допис одного там із росіян про те, що в районі Хрещуватого, а це якраз траса з Луганська, на Краснодон, от йде через Хрещувате і далі туди, помічено було колону швидких допомог автомобілів, 18 аж швидких мчало з, власне, з Краснодона вже в Луганськ, бо в Краснодоні немає нормальної лікарні, і відповідно, аби надати допомогу там пораненим окупантам, їх везли терміново після цього вибуху в Луганськ. Ну, сама кількість, близько двох десятків цих реанімобілів, автомобілів швидкої, теж свідчить про те, що якраз дуже потужними були ці вибухи, і безліч там буквально загиблих і поранених окупантів в ході якраз цієї операції зі знищення російської тилової інфраструктури, зокрема складів з боєприпасами. От така новина із так званого Краснодону, з Луганщини у нас сьогодні. Новина абсолютно позитивна. Далі будемо рухатися з Луганщини на Донеччину, до Бахмута. Сьогодні ми маємо звідти такі новини, що якраз на південь від Бахмута, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, ось цей район ведення бойових дій, там вдалося відтіснити ворога за залізницю, фактично вже по всій протяжності цього фронту, аж до Курдюмівки. В Курдюмівці теж активізувалися активні такі наступальні дії наших військ, якщо по залізниці дивитися, тут ще не до кінця в самому населеному пункті, ну, але для того відтіснено ворога, але для того, аби це зробити, їх росіян вигнати за залізницю, треба звільнити саму Курдюмівку. От ми наблизимо, ми побачимо, що залізниця тут проходить за межею населеного пункту, а селище це доволі таке велике, це більше, ніж село. От це такий дійсно більший населений пункт по забудові, по вулицях, по рельєфу, там є, власне, роботи багато, аби росіян звідти викурювати. Але в самій Андріївці, в Кліщіївці вдалося дійсно стримати ворожі контратаки. І що важливо, ми бачимо вже, що в Кліщіївці от ця сіра зона, де раніше от росіяни все ж таки тримали от приблизно оцей район під своєю окупацією, під червоним кольором на мапі Діпстейт до останніх днів, ця зона перейшла дійсно до спірної, до сірої такої зони, де вже росіяни не можуть закріпитися, де вони відійшли за залізницю. Це відбулося, власне, з 21 на 22, ця зміна на карті бойових дій від Діпстейт. І бачимо, що дійсно зачищено цю територію. Ворог вже обороняється чітко тут по залізниці. Наші військові продовжують там його накривати артилерією, не дають підійти ближче. І якраз пишуть оглядачі військові, посилаючись безпосередньо на наших офіцерів там, на наших військових, що залізниця фактично вже в сірій зоні сама по собі. Росіянам підійти ближче не дають, але й самим там закріпитися важко. Цей рубіж росіяни теж обороняють, і підійти до залізниці там закріпитися складно. Тому це сіра зона. Але за останні дні, повторюсь, були успішні дії наших військових тут, які призвели до того, що ворог відступив за залізницю. Зрештою, відео з'являлися тих боїв, наші військові трохи з запізненням зрозумілих причин публікують ці відео. Коли вже успіху досягнуто, вже безпечно такі відео публікувати, вони і з'являються у загальному доступі. Тому біля Бахмута все загалом добре розвивається для наших військових. Вдається ворога відтісняти, вдається рухатися вперед. Менше новин у нас про Берхівку, Оріхово-Василівку, Ягідне, тобто район на північ від Бахмута. Та, сподіваюся, завтра ми більше часу йому присвятимо. Далі рухаємось до Авдіївки. Тут у нас є певні повідомлення про знову просування наших військ в районі Опитного. Принаймні декілька джерел українських оглядачів дають таку інформацію, що от у цьому районі, в сірій зоні, на північний захід від Опитного вдалося розширити от якраз територію, яка тут блакитним позначена, так, місце закріплення наших військових територій.
території, на яких вдається закріплятися, розширити її далі на захід. От приблизно в цьому районі, який я позначив зараз на карті, вдається розширювати цей от плацдарм, з якого можна рухатися далі на Опитне, тиснути на ворожі позиції на південь від лінії бойового розмежування. Отож, зараз наразі ситуація тут цілком контрольована, скажімо так, просування певні є з нашого боку, і з інших напрямків ворог теж робить свої вилазки, відбуваються сутички, відбуваються обстріли артилерійські, авіація ворожа працює в районі Авдіївки. Загалом суттєвих змін тут не відбулося за останні дні від кінця минулого тижня. Те саме в Мар'їнці. У ворога стоїть завдання атакувати в західному напрямку, окупувати весь населений пункт, і успіху якраз не зазнали. Окупанти у цих завданнях не досягли цих завдань. Але тут якраз поруч в районі Мар'їнки є ще Красногорівка, і тут за підсумками власне боїв за минулі тижні з'явилося уточнення на карті, і воно якраз по залізниці, це уточнення свідчить про те, що росіяни зуміли повернути свої позиції в районі Старомихайлівки, Красногорівки, північніше Мар'їнки. Так, якраз тут є от залізнична колія, вона тут чітко читається, іде вона туди далі на схід, на окуповану територію. Тим темнішим кольором позначені території, повторюсь, окуповані ще з 14-15 року. Тому зміни, які відбувалися от декілька місяців тому в цьому районі, вони надихали багатьох, тому що вдалося зрушити лінію оборони окупантів, яка тут роками трималася. От зелений цей клаптик свідчить про просування тут наших військ. Тут одна із бригад зуміла досягти важливого успіху. Однак зараз з'явилося відео з дронів, які свідчать про те, що бої вже відбуваються в цьому районі. Ну і буквально щойно термінова новина. Вже під час запису огляду карти бойових дій ми отримали інформацію від сил спеціальних операцій про те, що підтверджено уже ліквідацію командувача Чорноморського флоту Російської Федерації адмірала Соколова. От якраз його портрет на екрані. Якраз бачимо на телеграм-каналі і інших соцмережах сил спеціальних операцій детальну інформацію стосовно втрат противника в результаті ракетних ударів по Севастополю і по штабу Чорноморського флоту. Пишуть про те, що безповоротні втрати склали в окупантів 62 осіб. Після ураження штабу Чорноморського флоту загинуло 34 офіцера, і серед них і командувач Чорноморського флоту, якраз адмірал Соколов. Ще 105 окупантів було поранено, а будівля штабу не підлягає відновленню. Тобто, фактично, доведеться розібрати цю споруду окупантам, і вже зовсім, напевно, і вони не встигнуть навіть нічого там збудувати, оскільки дуже швидко вже Крим буде звільнено, очевидно, українськими військами. Тому дуже радісна новина. Я навіть не знаю поки що, як правильні слова підібрати до цього повідомлення, до цієї новини. Пишіть про те, що думаєте, що відчуваєте з цього приводу у коментарях до нашого випуску, і про лайки. Не забудьте, це все-таки дійсно неймовірний успіх наших повітряних сил. І бачимо, що Storm Shadow – це дуже якісні ракети, які свою ціль дістають, де б вона не ховалася. Невідомо поки що, в яких приміщеннях перебуває ховали ці офіцери, чи на верхніх поверхах, чи ховалися у бункері якомусь у підвалі цього штабу Чорноморського флоту, але бачимо, що ракети їх дістали і там, і дійсно колосальні втрати. Це ж фактично увесь штаб, усе командування Чорноморського флоту втрачено або перебуває в дуже тяжкому стані, госпіталізовано після поранень, або було ліквідовано. Що тепер росіяни будуть робити, невідомо. Тепер розуміємо, власне кажучи, наскільки злими були Путін і його ото, намагаючись зараз атакувати у відповідь Одесу і спаливши, готель на морському вокзалі. Оце відповідь Росії на знищення штабу Чорноморського флоту. Але то військова ціль, воєнна ціль, абсолютно легітимна. А у цьому випадку росіяни били, знову ж таки, по цивільних об'єктах. Ось такі новини, друзі. Адмірал Соколов відправився на пекельне дно, не знаю, чи Чорного моря, вкритого сірководним, чи навіть кудись іще глибше.
Ну і далі рухаємося на південь. Вугледар і Бердянський виступ, Бердянський напрямок і Времівський виступ, правильно казати так. Тут у нас нічого нового не буде. У нас продовжуються бої в районі Новомайорського, Новодонецького, де минулого тижня ворог все ж таки зумів встановити лінію бойового розмежування чи зіткнення вище цих населених пунктів і сіру зону зайняти вдалося тут окупантам. Самі ж села ці в низовині і їх контролювати дуже складно. Ворог тут зайняв важливі висоти північніше цих населених пунктів. І відтоді тут новин особливо немає. Продовжується тут, очевидно, підсилення наших резервів, тому що зараз про якісь активні такі бойові дії, які відбуваються в районі Роботиного, Вербового, звідси повідомлень значно і значно менше. Останнє, що ми читали, це якраз бої в районі Новомайорського і спроби атакувати наших військ в районі Приютного. Ось тут, які не призвели до якихось значних змін на лінії фронту, на карті бойових дій. Ну, а далі рухаємося до Вербового. Тут ми якраз трохи більше поговоримо, тому що справді за останні дні було багато звідси важливих новин про те, що просуваються наші військові і в бік Вербового. Тобто у цьому напрямку, зараз ми позначимо, от якраз в напрямку безпосередньо населеного пункту Вербове, там були помічені, зокрема, і бронетехніка українська, і сутички, безпосередній вогневий контакт з ворогом. І інша ділянка – це якраз від Роботиного бік Новопрокопівки. Тут так само вдається просуватися вперед. Це, власне, і на мапі відзначено. Тобто, якщо ми відмотаємо таймер назад, то побачимо, що безпосередньо на півночі Новопрокопівки ворог відступив назад, причому суттєво відступив, і тут значна територія, приблизно там до 700 метрів, перейшла у сіру зону. А це вже, якщо поставити, наприклад, тут супутниковий шар, ми побачимо, що це вже початок населеного пункту. Поруч тут уже в сірій зоні дорога з Роботиного на Новопрокопівку. Ми бачимо, що тут уже хати починаються, це вже забудова безпосередньо населеного пункту. І от тут, де ворог відступив, це місцеве фермерське господарство, колишній колгосп, де так само було зафіксовано вогневий контакт, бойові такі сутички із окупантами з боку наших військ. Про що, власне, свідчать ці бої? Ну, по-перше, про присутність наших військ вже в самій Новопрокопівці, на її півночі. Це ще не означає, що там вдалося закріпитися, аж ніяк ні, йдуть бої за контроль над цим районом, який в сірій зоні перебуває. Якраз в районі цього колгоспу, от це отут, окупанти зняли на відео засідку успішну на наших військових, і там, власне, один з окупантів пробрався за спини двом нашим військовим, кажуть, що це морські піхотинці, ну і якраз наші військові в ході того бою там загинули. Пишуть якраз і автори від Deep State про те, що такий епізод варто взяти до уваги, він має стати уроком для всіх наших штурмовиків. Справді, там ситуація склалася, скажімо так, не на користь наших військових, і було понесено втрати в ході цього бою. Ми маємо пам'ятати, що всі ці просування, які ми на карті зараз бачимо, вони даються дорогою ціною. Зокрема, от і такими втратами, як в районі Новопрокопівки. Однак ворога вдається відтісняти, і ми бачимо якраз на різноманітних картах, на різноманітних відео, які з'являються з поля бою, темпи просування наших військ. От подивимось, наприклад, на Вербове. Це карта від Дефмона, і тут позначкою блакитною позначено місце, де було зафіксовано українську бронетехніку, український БМП, уже на в'їзді в село Вербове. Більше того, на тому відео, яке там з'явилося, наш БМП виїжджав уже з села і був підбитий саме у цьому місці. Тобто ворожа артилерія його накрила, є різні версії, наприклад, є версія, от якраз це ті кадри. Ми їх наблизимо. Це якраз лісопосадка, така лісосмуга на виїзді з Вербового. На верхньому кадрі це якраз російське відео з їхнього апарату спостереження, так, очевидно, з безпілотника. Зафіксовано якраз місце перебування нашого засобу бронетехніки. І от там, на виїзді з Вербового, вдалося росіянам його підбити. Ну і полягає така пояснення, версія подій різних коментаторів в тому, що це
цей бронетранспортер або БМП, бойова броньована машина піхоти, завозила якраз групу штурмовиків у Вербове або ж доставляла боєприпаси, боєкомплект і вже поверталася назад із тих позицій, коли її от це момент вибуху, момент прильоту по цьому БМП біля лісопосадки, коли її росіянам вдалося підбити. От такі кадри з'явилися, зокрема. Крім того, от у нас якраз є біля Вербового мапа від Дефмона, ми її віддалимо трохи, тут багато стрілочок, позначок, але якщо коротко, червоні цятки – це присутність російських окупантів, їхні спроби контратакувати, сині цятки і стрілочки позначають те просування, яке ми бачимо на карті якраз з відеопідтвердженнями з боку наших військ. Це, зокрема, вже безпосередньо на межі села Вербове, це за так само помаранчевим кольором позначеними лініями укріплень ворожих, траншей, якраз та лінія Суровікіна, яку успішно подолали наші військові в районі Вербового. Про що і пише Дефмон, оцей оглядач, якраз на цій карті, підписуючи місця прориву, місця просування українських військ і констатуючи те, що вдається по певній ширині фронту досягати Вербового і максимально до нього близько підбиратися. З'являються також кадри із дронів, ми зараз побачимо, які з повітря активно, скажімо так, дуже чітко підтверджують присутність нашої бронетехніки в великій кількості в районі Вербового. От якраз це, знову ж таки, російське джерело, їхній дрон, який фіксує, бачимо значну кількість української бронетехніки вже за лінією Суровікіна. І от бачите, скільки там наших бронемашин біля цієї фактично знесеної артилерією лісосмуги, там вже нічого не залишилось, випалено все, випалена земля абсолютно, знесено дерева, але важливо, що проривається наша бронетехніка, проривається наша піхота і рухається далі біля Вербового, де зафіксовано ці кадри, зокрема, це оцей район, якраз оцей район ведення бойових дій біля Вербового. Якщо ми тут повернемо на карту укріплення російські, то побачимо, що подолано і один рубіж вище російських укріплень, траншей, протитанкових ровів і цих бетонних пірамідок, і вже так само пробралися і за другий рівень оцих укріплень в районі Вербового. Наші військові далі, і от бачите, що просуваються далі, сіра зона, це якраз межа боїв біля самого села. Ну, а той бронетранспортер був зафіксований якраз на в'їзді у Вербове, якраз по цій дорозі, по цій лінії, які ми, от, власне, оглядали бій за участю нашого БМП. Отже, бачимо, що біля Вербового вдається розширяти от плацдарм, район ведення бойових дій, підходити ближче до самого населеного пункту нашим військовим. І біля Новопрокопівки відбуваються подібні події, так само тут подолано низку ворожих укріплень от в районі Роботиного, зокрема, доволі потужні ось ці укріплення пройдені. Це якраз в Роботиному. І вже за самим селом, вже ближче до Новопрокопівки, інші опорні пункти ворога, їхні так само укріплення по цій лінії теж пройдено вже нашими військовими. Про це пише той же так само Дефмон. Ось його карта, яка фіксує блакитним кольором позначено райони, звільнені за останній час українськими військовими. Тобто темпи просування українських військ в бік Новопрокопівки і Вербового доволі чітко цей оглядач на карті фіксує. І загалом прогнози такі доволі оптимістичні, що цей тиск, ця тактика українських військ дає свій результат. Просування буде і далі відбуватися. Знову ж таки, синіми цятками позначено місця від відеофіксації, фотофіксації присутності наших військ, чи бронетехніки, чи штурмових груп. І вже в самій Новопрокопівці, ось тут якраз теж ми бачимо за червоною лінією, були присутні наші військові. Це якраз той інцидент в районі фермерського господарства колгоспу. Червоний колір – це спроби російських контратак, де росіяни намагаються завдавати ударів відповіді і відсувати лінію фронту, контратакувати. Ну, якраз в деталях ця мапа біля Новопрокопівки теж тим же Дефмоном описана. Ми от бачимо тут дуже чітко лінію фронту, якою вона була, принаймні, на позавчорашній день. Очевидно, що ця карта не описує сьогоднішнього моменту якраз на полі бою, але ми бачимо
позначені напрямки українських ударів, рух українських військ в бік Новопрокопівки. І вже фактично на межі цього села відбуваються зараз активні бої. Ось така ситуація в нас безпосередньо в районі Роботиного, в районі Токмака. Вдається далі рухатися, пробиватися крізь російські лінії оборони нашим військовим. Ну і також декілька слів наприкінці про Херсонщину і про Південь. Береслав обстрілювали, навіть бомбардували, правильно сказати, керованими авіабомбами росіяни. І за станом на цей ранок є повідомлення про нову атаку з бомбардувальників Су-34. Було скинуто декілька авіабомб. От деякі джерела про 4 вибухи, про 4 авіабомби повідомляються навпроти Каховки Береслав. Ми знаємо, що, наприклад, росіяни нещодавно одну з таких бомб і на саму Каховку кинули. Можливо, власне, вона не долетіла до правого берега, але тут вже складно щось сказати напевне. Можливо, атакували козацьки такою бомбою, кабом, так? І в цьому випадку, знову ж таки, йдеться про важкі авіабомби. Можливо, це КАБ-500 були. Але їх було аж 4, і щонайменше одна людина загинула. Ще троє отримали поранення, за інформацією від Херсонської обласної прокуратури. Про ці ж атаки ранкові пише і очільник Херсонської ОВА, і очільник Береславської районної військової адміністрації. Так само про те, що ці бомби падали саме на помешкання у місті Береслав, на голови цивільних людей, і от є, на жаль, і загиблі. Тобто продовжують обстрілювати західний берег Херсонщини, атакувати його не лише артилерією, але й авіабомбами. Цей терор продовжується. Тож, Херсонщину ми з вами оглянули. Про Крим уже було сьогодні сказано. Головна новина – це фактично ліквідація усього командування Чорноморського флоту. Сьогодні підтверджено було цю інформацію. Очевидно, що це не просто головна новина дня, а можливо і всього тижня. Далекосяжні наслідки цієї успішної атаки, цієї операції ударів ракетних по штабу Чорноморського флоту ще будемо багато і детально обговорювати. Тому стежимо за цією темою. А я нагадую про лайки, про коментарі до наших оглядів. Карти бойових дій – все це надзвичайно важливо і допомагає нам розширювати і знаходити нашу аудиторію на YouTube. Дякую всім, хто дивився від початку і до кінця цей наш випуск. Побачимось завтра.